Домініці Слюсаренко виповнило 6 років восени 2021 року. За графіком щеплень сьогодні має отримати вакцину проти поліомієліту. Перед вакцинацією проходить огляд у педіатра. Щеплення проти поліомієліту можна отримати через укол внутрішньом'язово та краплями перорально. Я не боюсь прививок, де навіть якщо б робили укол, я навіть не боялась, тому що я не хочу захворіти. Поліомієліт – інфекційна хвороба, передається через брудні руки, заражені їжу та воду. Вражає центральну нервову систему. У наслідку – невиліковний в'ялий параліч. Розповідає Наталія Шпота, лікарка-педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7 Миколаївської міської ради. Вакцинацію поліомієліту роблять до року трикратно – у 2, 4, 6 місяців. У 2 та 4 місяці роблять укол інактивованою вакциною, все інше – ревакцинація каплями у 1,5 роки, у 6 та 14 років. Якщо одну пропустив, не страшно, можна коригувати календар щеплень. Важливо сформувати колективний імунітет, тоді спалаху цієї хвороби можна уникнути. В Миколаєві та області найвищі показники вакцинації проти поліомієліту, говорить начальниця управління охорони здоров'я у Миколаєві Ірина Шамрай. По Миколаєву таких дітей, які підлягають щепленню в першому раунді, трошечки більше тисяч. Кампанія триватиме 3 тижні. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.